А на Банковій боротися із дорожчанням та інфляцією задумали продовольчими чеками. Про таку ідею кілька днів тому розповів радник президента з економічних питань Олег Устенко. І ця інформація стала мало не сенсацією. Що ж це будуть за картки? Чи не будуть вони схожі на радянські харчові талони? Пан Устенко каже ні, радше на американську систему Food Stamps. Олена Логінова у Києві докладно розпитала про все і радника, і людей. А Дмитро Онопченко з Вашингтона готовий розповісти, яка ж вона ця штатівська допомога для бідних. В Україні вже цього року можуть запровадити продуктові картки. Новина з такими заголовками декілька днів тому облетіла мало не всі інформаційні агенції України. А заявив про це радник президента Олег Устенко в одному з інтерв'ю. Як це працюватиме і для кого? По відповіді ми пішли до автора новини. Треба допомагати цим найбільш вразливим верствам населення, які живуть на мінімальні доходи. Компенсувати оцей додатковий, можливе додаткове зростання рівня інфляції. Олег Устенко нам пояснює, інфляція може зрости, бо в усьому світі зараз продуктова криза і енергетичне подорожчання. А по і без того бідних українцях це теж може вдарити. Особливо по пенсіонерах, які і так не розкошують. Навіть починає гречку. Я собі не можу дозволити її. Для мене це десерт. Я теж хочу м'ясо, хочу конфету. А я можу її купити? Ні. Тому і виникла ідея продуктових чеків, пояснює пан Устенко. Щоправда, кому їх видаватимуть, на які суми і головне, де взяти на це гроші, зараз немає жодної конкретики. Єдине, що окреслюють – варіанти, як цю допомогу надавати. Є різні можливості розподілу. Від прямого субсидування є можливість застосовувати просто перекази на картки. Є можливість застосовувати дію, є можливість застосовувати аналог американської програми, коли додаткового такого субсидування, яка називається Food Stamp. Про цю американську систему, на яку посилається президентський радник, ми докладно розповімо згодом. А зараз про те, як самі люди оцінюють таку ідею. Це справжній абсурд. Найкраще поліпшують стан життя людей. А то, що ці талони, то це як соломинка для утопаючого. А дехто взагалі побачив у цій ідеї суто політичну складову. Українська влада готується до наступних виборів. Точніше, до безпрецедентного, небувалого підкупу українських громадян. Вони запроваджують продуктові картки. З розрахунком, що найпростіше населення країни, найбідніше населення України повірить їм. Та все ж система продуктових карток існує і в інших країнах. Скажімо, американська Food Stamps, про яку ми говорили раніше. Її запровадили ще 80 років тому. Як вона працює, мій колега Дмитро Онопченко розкаже. Тут, у Сполучених Штатах, ця система існує із далекого 1939 року. Називається вона Food Stamp, марки для їжі. Це дослівно, але і дійсно, колись бідним видавали такі марки спеціальні, як ми зараз на листи клеїмо. А зараз все це замінила ось така пластикова картка, і нею можна заплатити лише за продукти і лише у крамницях для бідних. Бріджет якраз в одній з таких отримує свої покупки на тиждень. Обирайте один з двох видів крупи. Жінка сама виховує маленьку дочку, працює на двох роботах, у магазинчику та в ресторані, але грошей все одно не вистачає. У мене до останнього року все було гаразд, а тоді якось стало гірше, гірше. 40 мільйонів американців зараз живуть так, як і Бріджет, на фудстемпах. Бюджет щороку витрачає 57 мільйонів доларів на цю програму, і працює вона так. Люди, доходи яких не дотягують до прожиткового мінімуму, можуть купити дешеві продукти. Алкоголь чи цигарки їм не продадуть, лише їжа і лише раз на тиждень. Щороку ми допомагаємо дедалі більшій кількості людей. Тут і ті, у кого доходи із 6 нулями, і ті, хто злидарює. Дивні слова, але система працює саме так. Подати заявку може будь-хто, навіть якщо ще вчора мав шалену зарплату. І лише зараз на бобах. Комп'ютер вираховує місячний дохід родини. І якщо він нижче, ніж 130% прожиткового мінімуму, приміром, для сім'ї з трьох людей це менше 2,5 тисяч доларів, то держава допомагатиме.
Я ось сюди приходжу щоразу, коли в домі порожньо, коли вчергове втрачаю роботу. Але сидіти на фудстемпах вічно не вийде. Якщо ти безробітний, але за 3 місяці так і не знайшов роботу, допомогу зупинять. А от скільки саме грошей кинуть тобі на картку, залежить від доходу. Якщо взагалі немає ані центу, родина може отримати до 650 зелених на місяць. А тим, хто живуть самі, але працюють, у середньому щомісяця доплачують $121. Що ж можна за них купити? Дивимося разом із Кеті. У неї тільки $30 на тиждень, і якщо нашикувати, каже, голодним не залишишся. Ну ось я на $20 уже накупила. Доведеться, звісно ж, щодня їсти боби, але вистачить, щоб обідати і вечеряти 6 чи 7 днів. Отже, для Америки система фудстемпів – це не стиль життя для бідних, а екстрена допомога у скрутній ситуації. Дмитро Новченко, Олексій Шматов, Олена Логінова. Подробиці телеканал «Інтер».